Можливо, були в них якісь вагомі підстави вважати, що Ромазан тримав це все-таки у власній квартирі? Вголос подумав Можейко. Можливо, погодився майор. А от далі ми знову спостерігаємо доволі дивні речі. Не конче зрозуміла для мене сцена розправи. Ці двоє, вочевидь, не чекали такого повороту. Вбивця мав тримати пістолет у руці. Витягти пістолет звідки б не було і зробити 4 постріли. На це потрібен час. А вони також не діти. Принаймні, другий повинен був спробувати також вихопити зброю. А диви, обидва виявилися беззахисними, наче ягнятка. Ну, ніж у руці того, що в курці, я не рахую. Гадаю, це не був самозахист. Загиблий дістав ніж для чогось іншого. Можливо, ним знову збиралися потрошити подушки або дивани. Безглуздо, погодьтеся, хапатися за ніж, коли за поясом пістолет. Ніж, звичайно, повинен належати загиблому в курці, оскільки такий самий у другого в кишені. Ви згодні? Обидва кивнули, а Кобище вів далі. Пістолет мав бути у нього в руці, причому це не викликало підозри тих двох. Це ще один доказ того, що вбивство сталося ще до відкриття схованки у вентиляційній шафі. Якби знахідка вже була в них, навряд чи ті двоє спокійно б дивилися на зброю в руках третього. Так от, чому ж він витяг пістолет? Гадаю, збирався налякати Наталю Миколаївну, як перед тим її дядечка. А коли вона все виклала, почав палити по своїх спільниках, аби потім з ними не ділитися. «Де тоді дівчина?» – відрубав Мужейко. Кобище тільки скривився. «Варіантів купа. Забрав як заручницю. Забрав, бо знову не був упевнений, що взяв те, що потрібно. І так далі. А можливо, її все-таки не було тут при цьому. А може, коли він почав стріляти, дівчина зірвалася і побігла, а зараз десь переховується, налякана до смерті. А? Уявіть собі, він знає, що ті також озброєні». Якщо він уже почав їх дірявити, то мусив скінчити це, інакше хтось із них вихопив би зброю і також вистрелив. А вона прожугом, фіті все. Ну, не встиг просто. Невпевнений, зауважив Можейко. Що так могло статися? Уявіть собі, з квартири вислизнула людина, яка бачила вбивство і вбивцю. Вона втікає геть і не виключено, істерично кричить, або ж навпаки, швидко залітає до таксофона і повідомляє, куди слід. Може таке бути? Може. Він, уявляючи це, займається збиранням гільз, потім виготовленням пензлика з квітки і написанням послань на стінах. А можливо, ще й схованка розкривалася після тих пострілів, а не до них. Він би не куперсався там так спокійно. Вона нікуди не втекла. А мусить бути десь із ним. Все сказане Мужейком виглядало доволі правдиво. Майор лише мовчки почухав потилицю. Мобільний знову запищав. «Чим далі в ліс, тим більше дров», – сказав Кобище, помічникам, які дивилися на нього, поїдаючи очима. «Це Павлюк. Відбитки пальців на ножі дійсно того у курці. А от далі, одним словом, на лизі сліди крові – причому група її не співпадає з групою жодного з них. «Отже, він все-таки штрикнув його ножем», – вигукнув Сердюк. «А ви кажете...» «Не знаю, не знаю», – Кобище не звернув уваги на цей емоційний вигук. «Його чи кого іншого?» «Можливо, ножем погрожували саме Наталії Косовській, намагаючись витягти з неї таємницю. І щойно вона її виказала...» Отой наш невідомий третій почав стріляти. Потім, якщо приймати логіку Мужейка, він дійсно забрав її з собою. Раптом Сердюк гигикнув, зробивши дурну гримасу. Мала пришила діда з пістолета з глушником, а потім тих двох своїх спільників і зараз збирається з капіталом летіти на Багами. Коли ми розкриємо справу і питимемо горілку, «Я сам буду так хохмити», – сказав Кобище. «А поки що рано. Отже, третій, той, хто це скоїв, знову не лишив ні зброї, ані гільз, і більше того, спромігся на ідіотський напис. Варіантів два. Напис зроблено для когось із певною метою, тобто він має сенс».
і другий написано для того, щоб заплутати слідство, завдати нам зайвої роботи. Які є думки?» «Хакер – комп'ютерний злодій», – розмірковував голос Сердюк. «Той, хто сидить удома за комп'ютером і через інтернет зламує банківські рахунки по всьому світі». «До антикваріату немає жодного відношення», – знизав плечима Можейко. «Ну гаразд», – сам собі зауважив Кобище. «Може, це його прізвисько, кликуха така?» «Лишимо поки що так». Мобільний знову дав про себе знати. Повторно дзвонив Павлюк. «Слухай», – захоплено кричав дактилоскопіст, – «тут доволі цікава картина складається. Чуєш мене?» «Чую, чую», – пробуркотів Кобище. «Тут із самого початку картина така цікава, що далі вже нікуди». «Так от, правив своєї той. У квартирі не знайдено жодного відбитка тих двох застрелених. Лише відбитки одного з них на ножі, того, що в курці. А всі відбитки, зняті у квартирі, таке враження, що належать, словом, малій кількості людей. Троє-четверо осіб. Це, звичайно, попередній висновок. Ти ж розумієш, скільки часу потрібно? Але здається, що так. Одні відбитки, напевно, належать господині помешкання. Маленькі, очевидячки, жіночі. Вони кругом, окрім однієї кімнати, другої, там, де не було трупів. Там немає, уяви собі, жодного її відбитка. Там є інші, напевно, чоловічі. Вони ж зустрічаються в окремих місцях по квартирі. Зараз ми займаємося ідентифікацією, щоб встановити, хто є хто. Наприклад, на кранах у ванні та кухні, в туалеті, на руці вхідних дверей, на півлітровій банці знайшли однакові відбитки. У кімнаті, де трупи, лише кілька відбитків на серванті. А взагалі їх мало. Схоже, їх господар мало бував у квартирі або дбав про те, щоб їх не залишати. Окрім цих двох, є ще відбитки. Намагаємося зараз встановити, скільком людям вони належать. Отака от попередня картина. Але тут ще працювати і працювати. «А на решітці?» – запитав Кобище. «Що на ній?» «На вентиляційній решітці взагалі немає відбитків». «Ой, брешу! На ній відбитки пальців покійного Ромазана. Очевидно, її просто сколупнули чимось таким. Поки що такі справи». «Чорт зна що», – підсумував Кобище. «Він що, нишпорив у тій другій кімнаті в той час, як двоє інших її допитували? Чого тоді там немає відбитків Наталії Косовської? Вона що, ніколи там не бувала?» «Ні, він бував у квартирі раніше, його ж відбитки скрізь. Стоп!» «Шеф, він жив там», – перебив Можейко. «Він жив там! Він проживав у тій кімнаті, де купа його відбитків. А вона туди не заходила. Ось і все. А він, у свою чергу, не заходив до її кімнати. Шеф, картина складається. Він вичислив її після похорону і жив у неї як квартирант, переслідуючи, очевидно, свою мету. Коли вдерлися ті двоє, він міг сховатися, а потім постріляв їх, забрав місце схованки, дівчину, та й пішов. Ось». «Ну-ну», – Кобище замислився. «Напрошується висновок про можливе існування якоїсь третьої сили». «Так-так, уявіть собі, поки він розважався тут із пані Косовською, вони розгромили опечатану квартиру. Нічого там не знайшли і якимось чином вийшли на цю. Але тут ще більша невдача. Виконавці позбулися життя. Хтось зовсім інший, а можливо все-таки зв'язок між ними і нашим кілером існує». «Безперечно, безперечно, з мертвої точки ми зрушили. Будемо розробляти ці дві версії. Тепер експерти нам, сподіваюся, ще підкинуть дещо суттєве. Адже тут усе робилося не алярм, навіть дверей не зачинили, слідів має бути чимало. От тільки чому його тут ніхто не бачив? Можливо, він лише раз прийшов і раз пішов. Уже з нею. Міг і не потрапити нікому на очі.
«Так, ану, ходімо туди». І вони знову війшли до кімнати, в якій, за їхнім припущенням, міг мешкати невідомий квартирант. Кімнату давно вже оглянули, пофотографували, склали відповідний протокол. Тільки це робилося ще до виявлення нових фактів, тому ці троє з неабияким інтересом взялися до її повторного огляду. На столі біля вікна відразу кидалася в очі груба пачка білого паперу. Вона лежала наче навмисне так, щоб відразу впадати в око. Упаковка роздерта, з неї брали папір, але зовсім небагато. Навколо порядок і жодних чоловічих речей. Абсолютно. На журнальному столику купа книжок та газет. Усі газети місцеві, обласні видання. Усі книжки взято протягом останнього тижня в обласній та міській бібліотеках. Вони ще встановлять, хто і коли їх брав. У дивані сховано постіль. Чиста постіль дбайливо складена, хоча складали вже їхні експерти. Мужико сягнув рукою на полицю шафи і дістав пластмасову коробочку з ліками. «Що це?» – запитав майор. «Та ось, ліки знайшли. Відбитки взяли?» «Взяли, я був тут. Якийсь триган». «Забери з собою», – звелів Кобище, дістав мобільний і набрав номер. «Ало, зав'яло ви мені, Кобище на зв'язку. Слухай, а що це за ліки? Тут знайшли якісь таблетки, триган називаються, ти не знаєш?» «Що?» – мужико запитливо дивився на шефа. «Знеболювальне», – махнув рукою Кобище. «Щось на зразок анальгіну, тільки експортує Індія і каже, що трохи сильніший. Наркотичної дії немає, продається без рецептів. Фігня». «Ну, якби я робив по трупу на тиждень, в мене також голова боліла б», – зауважив Сердюк. Кобище промовчав. Мужико з Сердюком уже бачили, що в шефовій голові складається план подальших дій, тому мовчали, не бажаючи перешкоджати цьому процесові. Перешкодив Величко, який з'явився несподівано і не приніс ніяких добрих новин. Лейтенантові вдалося знайти всіх хлопців мийної команди і з кожним переговорити. Номера білого «Вольво» ніхто не записав і не запам'ятав. Напевно, небувалі для них гроші повідбивали в підлітків глузд, хитрість та настороженість. Хоча цілком можливо, що й номер розшукуваної машини виявився липовим. З допомогою обласного ДАІ встановили кількість зареєстрованих у області таких авто, і зараз оперативники займалися встановленням їх власників. Об'єктами пошуків виявилися всі відомі членам слідчої групи родичі громадянина Ромазана. Усі хлопці приблизно однаково описували приватного детектива. Худий, середнього зросту, з темним волоссям, поголений, з густими бровами, у плащі, брюках та туфлях. Жодних особливих прикмет. Майор, заплющивши очі, намагався пригадати картину, що на якусь мить промайнула перед ним на кладовищі, коли вони очікували початку процесії. Купа дітей, хлопців біля високої огорожі. З ними був вихователь. Кобище ще тоді подумав, що, напевно, помер хтось із учителів якоїсь школи або загинула дитина. Того і зібралися діти з квітами біля центральних воріт кладовища. А це були хлопці з автостоянки. І з ними він – кілер. Той, кого вони зараз шукають. На відстані кількох кроків. От чорт! Яке невезіння у цій справі з самого її початку. Геть у всьому. Підведе він тоді очі і зараз міг би знати кілера в обличчя. Не поталанило. «Ну гаразд», – нарешті промовив Кобище. «Хоча що ж тут доброго? Я, відверто кажучи, дуже розраховував на «Вольво». Хто знає, чи вдасться щось у цьому напрямку. Машина може бути не наша, може бути оформлена за дорученням, в огоні і так далі. Навряд чи він би так сміливо її демонстрував. Гаразд, Вікторе, він глянув на Можейка. Ти продовжуєш тут, у будинку. Береш на допомогу дільничного і все спочатку. Шерстиш усіх підряд сусідів, цілеспрямовано працюєш на нашого кілера. Борю, погляд його переключився на Сердюка. «Ти берешся за подруг Наталії Косовської. Шукай їх, де хочеш, і труси, як хочеш. Усе про неї. Гляди, і знайдемо щось цінне». «Сергій, тобі відповідальний шмат роботи. На чомусь вони звідси поїхали.
собака ніякого сліду не взяв. Лише за ріг будинку, та й то кінолог не може поручитися. Вони мусили на чомусь поїхати. Працюй з таксистами, кондукторами, з ким хочеш. Це робота широка і не на один день. Випрошу тобі когось на допомогу. Усі троє – тісний контакт зі мною, з найменших дрібниць. Я працюю з експертами. Завтра висновки експертиз посиплються купою. Ми візьмемо цього гімняного кілера. Будете бачити. Усе до цього йде. Він сам собі яму копає. Тільки максимум охайності та без хлоп'ячих вибриків. Я вас прошу. Славу однаково на всіх ділитимемо. Ось так. Запитання. І майор підвівся, на силу розгинаючи коліна. Розділ 12. Хакер. Магазин розташувався на першому поверсі 9-поверхового будинку за шикарними скляними вітринами, оздобленими декоративною решіткою. У кожному з трьох відділів свій продавець. Усі вони – молоді хлопці у випрасованих костюмах з краватками. Ще один сидів за столиком, що стояв окремо. Блискучі двері магазину відчинилися, і туди війшов середнього зросту худорлявий молодий чоловік у плащі, гладко поголений. Була 10-та година ранку. Переважна більшість людей, які потрапляли сюди, не розкидалися часом. Вони йшли у якийсь конкретний відділ, швидко купували потрібне і виходили. Цей нерішуче завмер посередині, не знаючи, куди підійти. Молодик, що сидів за окремим столиком, відразу підвівся і підійшов до потенційного клієнта. «Доброго дня! Слухаю вас. Можу чимось допомогти?» Це було сказано ввічливо і водночас підкреслено сухо. «Так», – відповів клієнт, – «хотів би купити якийсь комп'ютер». Молодик здивовано звів брови. Очевидно, його слух різонуло слово «якийсь». «Який комп'ютер ви б хотіли?» «А які в вас є?» Молодик поблажливо посміхнувся. «Ну, вибір у нас доволі широкий». Він підвів відвідувача до одного з відділів. «Є Пентіум. Ось 100-й, 200-й, ось взагалі потужна машина. Вінчестер на 200 гігабайт, найсучасніший CD-ROM. А який ви порадите?» «Я ж казав, що не маю». Він вийняв 20-доларову банкноту і простяг молодикові. «Це за несанкціоновану допомогу при купівлі комп'ютера». Вони опинилися вдвох у маленькій кімнатці, заставленій коробками. Тут на столі стояв розкиданий його комп'ютер. Молодик скинув піджак, розпустив вузол краватки і сів за стіл. «Ти що, справді без поняття?» – запитав по-простому. Без напускного лоску він виглядав як цілком нормальний хлопець. «Без найменшого», – відповів Борис. «А надідька воно тобі?» «Хакером вирішив стати», – хлопець посміхнувся. «Хакером і я не потягну, а в мене фізмат за плечима. Ну гаразд, слухай сюди, тебе як звати?» «Борис». «Я Олег, почнемо?» Олег пояснював надзвичайно дохідливо. Борис тепер сидів на його місці і несміливо рухав мишку по килимку, відкриваючи то одне вікно, то інше. «Нічого, звикнеш», – сказав Олег. «Кілька днів пограйся, пристосуйся, навчишся кнопкою клацати. Почитаєш, дещо зрозумієш, руку наб'єш. Windows – це ж для зовсім тупих розроблено. А що буде незрозуміло, то ось». Він дістав зі столу грубу книжку. Посібник для користування оцим самим Windows-ом. Усе розжовано так, що навіть не смачно стає. Ну, 10 доларів словом. Книжка дорога. Борис дістав десятку і простягнув йому. Ну, якщо зовсім вже зашийся, то приходь. Слухай, запитав Борис, а як користуватися дискетами?
як прочитати інформацію, яка записана на них. Олег пояснив, і що, всю її можна прочитати? Чи на дискеті може бути щось так заховано, що не знайдеш? Звичайно, всю. Ось дивись. Він вставив якусь дискету. Ось на екрані висвітилася вся інформація, яка є на цій дискеті. Це, так би мовити, схематично її дерево. Каталог. Ось усі назви його гілок. Більше тут нема нічого. Інша справа – чи вдасться тобі до кінця простежити кожну з них? Якщо мати відповідні навички, то вдасться. Є, звичайно, всілякі фокуси, але не зможеш прочитати свою дискету – принось. Вони запакували комп'ютер, і Олег допоміг винести ящики на вулицю, де завжди чергувало кілька таксі. «Ну, бувай», – сказав він, подаючи руку. «Бажаю успіхів, хакер!» Він був змучений і виснажений. Голова йшла обертом від надлишку незнайомої інформації. Події останніх днів перетворилися на справжню круговерть. День пролетів у шаленому темпі, але приніс результати. Борис знайшов тимчасове житло. Після побоїща в наталченому помешканні вони провели ніч у його квартирі. Він не знав, що робить вона, але сам не склепив повік ані на хвилину. Логіка підказувала, що тут його знайти не повинні, адже ніхто не знав, хто він такий, а працював він, на власне переконання, чисто. Звичайно, якби Борис знав, що весь кримінальний відділ міського управління внутрішніх справ виловлює останніх із 13 мийників машину надії, що хтось із них записав або запам'ятав номер старого білого «Вольво», покинутого на невизначений час на подвір'ї приватного будинку його приятеля і колишнього компаньйона, він не був би таким самовпевненим. Та за будь-яких обставин Борис розумів, що залишатися у власній квартирі небезпечно. «За одну ніч нічого не станеться», – все-таки вирішив він. Того дня вони не вечеряли і взагалі більше не розмовляли. Зранку, весь вимучений, з головним болем, він зібрався йти. Вдягнувся, постукав до сусідньої кімнати. «Так». Він увійшов і сів на стілець. Напевно, Наталка так і просиділа ніч на його дивані вдягнута, вкривши ноги простирадлом. Кинула на нього швидкий погляд, відвернулася і запитала. «А мені не можна виходити?» «Ну чому?» – він знітився і опустив очі. «Мені не хотілося б, щоб ти все розуміла неправильно. Але зараз говорити ніколи. Я повинен іти шукати інше житло. Поки що тут безпечно, але як буде далі, хто зна? Гадаю, за день я впораюся». «А що буде далі?» – вигукнула вона. «Що буде зі мною?» «Гадаю, нічого поганого». «Нічого поганого? Після того, як у моїй квартирі знайдуть двох убитих, ви так гадаєте?» «Криком тепер нічого не вдієш», – відповів Борис. «У будь-якому разі ми повинні тепер загубитися у цьому величезному місті. На якийсь час. А коли я закінчу те, що почав, то подбаю про тебе». «Як подбаєте?» – вона проковтнула сльози. «Так, як про мого дядька?» «Твій дядько був паскудою, вартою гіршого», – відповів Борис. «Тобі з мого боку нічого не загрожує. Навпаки, я, наскільки пам'ятаю, двічі тебе врятував. Щоб здобути те, що шукали», – Наталія далі дивилася в стіну. «Ну, зараз мені вже нема чого з тебе взяти. Міг би покинути там, біля тих двох». «Чого ж не покинули?» «А що, треба було?» – вона промовчала. «Просто в мене залишиться відчуття, що я тебе якимось чином скривдив. Мені б цього не хотілося». Він зробив паузу, очевидно, з'ясовуючи дещо для себе самого. «Я звик до тебе за той місяць. Хай там як, а ти про мене піклувалася, і я також не хочу кидати тебе на призволяще». Борис дістав з кишені куртки пачку дискет. «Поки оце їм потрібне, гадаю, тобі не буде спокою ніде. Так що закінчити з ними я мушу будь-що. Тут наші інтереси співпадають. А далі?» Дівчина мовчки дивилася у стіну. «Ще одне». Він підвівся, щоб іти, але знову повернувся до неї і замовк, чекаючи, поки вона підведе на нього очі. «Якщо, поки я ходитиму, ти вирішиш піти, припустимо, до міліції, і на мене тут уже чекатимуть?» Він мимоволі ковтнув. «Словом, живим мене однаково не візьмуть. Якщо тебе влаштує такий варіант, то…» Він розвів руками. Наталя дивилася на нього широко розплющеними очима.
Переборюючи шум у голові, похитуючись, Борис вийшов. Квартиру йому вдалося знайти швидко за оголошенням на тролейбусній зупинці. Здавав її чоловік приблизно його віку на ім'я Андрій. У одній кімнаті стояла старенька меблева стінка, диван та кілька стільців. У другій – лише обшарпаний стіл. Столик із двома табуретами виявився і на кухні. На вікнах висіли запелюжені штори. Це була тиха окраїна міста. Коли він підходив до свого будинку, серце калатало так, що він чув його звук на власні вуха. Борис зійшов на четвертий поверх, відімкнув двері ключем і війшов. Там стояла тиша. Тримаючи пістолет у зігнутій руці, він обійшов кімнати. Його напівгостя, напівполонянка приречено сиділа на тому ж дивані. Пістолет ліг у кобуру під пахвою. «Ходімо», – сказав Борис. «Таксі внизу чекає». Склавши у дві великі валізи лише найнеобхідніші речі, замкнувши двері, вони залишили помешкання. Першу ніч у новій квартирі він проспав, наче вбитий, постеливши собі просто на підлозі в порожній кімнаті. Тому зараз і почувався відносно бадьоро. Заскочивши на кухню, відломив шмат батона і випив кухоль молока. Потім повернувся до кімнати, застелив стіл простирадлом, розпакувавши ящики і склав комп'ютер. Апарат запустився так само просто, як і в магазині. Борис сів на стіл. І справу довелося відкласти. Він пішов до ванної і довго вмивався, потім чистив зуби та голився. Це дало частковий ефект. А коли повернувся до кімнати, біля комп'ютера стояла тарілка з бутербродами. Поруч – чашка її улюбленого чаю. Наталка сиділа на дивані, як зазвичай, підібгавши ноги, і не дивилася на нього. Якщо ж бути точним, вона не дивилася взагалі нікуди. «Дякую за чай», – сказав Борис. «Будь ласка», – тихо та відчужено мовила вона. «Могла я не готувати, якщо так», – зауважив Борис. «Ну чому? Ви ж мені життя врятували, видерли з рук покидьків, вже навіть вдруге. От тільки, якби не ви, навряд чи мене взагалі довелося б від чогось рятувати і ховати у якихось барлогах». Дівчина говорила ледь шутно, але розпачливо, переповнена спогадами та емоціями. «Ну, тут ти не права», – сказав Борис. «Подобається тобі чи ні, а на ці пригоди ти була приречена незалежно від моєї появи. Адже це твій родич влаштував таку небезпечну схованку у тебе в квартирі». «І в чому ж небезпека цієї схованки?» «Настане час, дізнаєшся. А задля дурниць двоє головорізів не вдираються до квартир чемних громадян і не приставляють їм ножа до горла». «Ви гірший головоріз», – несподівано ще тихіше промовила вона. «У вас пістолет? Ви застрелили тих двох, а перед цим ще й мого дядька. А може, іще багато кого? Тепер я це розумію. Скажете, не так?» Проти такого погляду не було навіть найменшої можливості сказати «ні». Борис мовчки відвів очі. «Це ви», – повторила вона. «Я відразу зрозуміла це. Зрозуміла ще тоді, коли побачила пістолет у ваших руках. Дивно, але саме цієї миті, хоч була на смерть перелякана, я зрозуміла, що ви з'явилися в мене не просто так, не випадково. Я відразу наче прозріла. Не знаю, що це все означає. Ви такий самий, як і вони. Ви вб'єте мене, щойно закінчите те, що замислили. Не знаю. Що могло відбуватися навколо мого дурнуватого, але нещасного дядька? Але ви мене вб'єте після всього». «Сильно сказано», – зауважив Борис. «Для чого ж тоді ти мене підгодовуєш цими делікатесами?»
«Віддаю борги», – сказала вона, – «адже це могло статися набагато раніше». «А, ну, звичайно, вважай, що я розчулений. Це гідна подяка». «А що, може ви хотіли б ще чогось?» Тепер її мова стала швидкою, а очі зустрілися з його поглядом. «Ну, сміливіше. Ви бажаєте ще чогось за порятунок дурненької дівчинки з базару? Чому ні? Тим паче, що вона давно вже не дівчинка, і в неї все в нормі». «Взагалі майже модель», – спробував посміхнутися Борис. «А що, ні?» Здавалося, образа за власну зовнішність перебила в ній усі почуття, що вирували досі. «Зріст – 162, талія – 64, окружність грудей – 79. Не так уже і далеко від моделі». «Не знаю», – розгубився Борис. «Я в цьому некомпетентний». «Як некомпетентний? Ви хочете сказати, що вас не цікавлять жінки?» «Зараз мене не цікавить нічого, крім пачки дискет з твоєї квартири. Хоча з твоїми аргументами можна погодитися. Ти дійсно дуже симпатична і приваблива. А я дійсно не зроблю тобі нічого поганого. Тому й не хотілося б відчувати на собі отакі твої погляди, адже це неприємно. І несправедливо, повір. Коли я впораюся з цим, то відведу ще кілька днів на те, щоб влаштувати якось твоє життя. Обіцяю тобі. А зараз ти мусиш тихенько пересидіти тут, поки вляжеться весь цей бум. Розумієш?» Він повернувся і взявся за ручку дверей, збираючись виходити. Але вийти не встиг. Мертву тишу, яка настала по його останніх словах, несподівано прорізав Наталчин рішучий голос, який менше попри все здригнувся на останніх словах. «То за що ви вбили мого дядька?» Борис повернувся і сів на диван поруч із нею. Потім скрутив простирадло, яке валялося поруч, і поклав собі під голову. «Вибач, я приляжу», – сказав він. Вона посунулася ще глибше під стіну і не зводила з нього очей. «Чому ви мовчите? Не можете сказати?» Її голос помітно тремтів. Лежати було приємніше, не так паморочилася голова і менше відчувалася кволість. Розповісти їй усе, як було насправді, він вирішив несподівано для себе. Виник якийсь миттєвий потяг, якому важко було опиратися. Вона щира і лагідна, тому зрозуміє. Обов'язково зрозуміє. Він уявляв собі, як зміниться її обличчя, як зникнуть із нього недовіра, підозріливість, відчуженість, а натомість з'являться розуміння та співчуття. Саме те, чого він так гостро потребує. Варто лише почати. Хоч тільки з чого почати, щоб розповідь вийшла зрозумілою і щоб самому не заблукати у власних життєвих траєкторіях. «Так уже сталося», – почав Борис. І раптом він зрозумів одну річ. Це нагадувало зрив людини, перед якою лежить шприц з наркотиком. Після цього дійсно настане полегшення. Але це означатиме, що він зламався і не буде вже здатний ні на що. Він перетвориться на ганчірку, яку вона, оця, що сидить навпроти, буде дбайливо перекладати або ж викине як непотріб. Це буде його моральний кінець. «Так уже сталося», – повторив він, підводячись. «Навряд чи варто пережовувати все знову». Наталя дивилася на нього з німим протестом, тому він додав. «Це була звичайна помста, жорстока, але справедлива. Банальний принцип – око за око». «Що, мій нещасний дядько колись стріляв у вас із пістолета з глушником?» просто запитала вона. «Ні», – відповів Борис. «На те, що робив він, я б не спромігся за браком здібностей, тому змушений був опуститися до примітивного». І він тихо зачинив за собою двері. Розділ 13. День народження. Екран комп'ютера світився синюватим тлом. Курсор застиг, забутиним десь за межами екрана. Це була третя з 8 дискет, витягнутих із вентиляційної шахти. Вони не були пронумеровані. Зробив це сам Борис. Так, про всяк випадок. Розбиратися в дискетах виявилося напрочуд легко. Оця, припустимо, містила лише один файл. Відкривши його вперше, Борис не зміг приховати подиву. Файл складався з результатів усіх матчів чемпіонату СРСР з футболу 1982 року. Гола статистика. Біля кожного матчу вказувалася дата, місце його проведення,
прізвище головного арбітра та гравців, які забивали голи. Просидівши день у читальному залі бібліотеки, працюючи з підшивками спортивних видань, Борис зміг перевірити достовірність цієї інформації. Все збігалося до дрібниць. Щось подібне було і на семи інших. Одна являла собою старанно набраний уривок з роману «Війна і мір» Толстого. Очевидно, той, хто складав усе це, любив класику. Нею він заповнив інформаційний простір п'ятої дискети. Але це була вже поезія. Єсенін, «Чорний чоловік». Над обома уривками Борис просидів дві доби. Звіряв комп'ютерні тексти з оригіналами буквально по рядках. А от стаття на педагогічну тему Борис навіть не уявляв, де її шукати. На завершення були версії одного з чисельних матчів Каспарова і Карпова, а також уривок із Біблії. Нічого путнього не виходило. Не утворювався логічний ланцюжок. Не було жодних ідей стосовно того, що цінного можуть містити в собі старанно скопійовані уривки з різних текстів. Спробувавши маніпулювати з їх назвами, він отримав повну нісенітницю. Маніпулювати з прізвищами авторів взагалі було важко. Тим паче те, що містила остання дискета, взагалі не мало автора. Борис гостро усвідомлював нестачу компетентності, щоб вирішити проблему самотужки. А секрет існував. Інакше б не являли ці дискети собою смертельної небезпеки для того, хто ними володіє. Можливо, у файлах був схований якийсь шифр або щось на зразок цього. Та щоб зрозуміти це, на заваді стояли не його скромні хакерські здібності, а, можливо, просто незнання чогось, якихось обставин. Це був глухий кут. Найпершою та найбільш недокучливою думкою було все-таки підключити справжнього досвідченого спеціаліста, такого, наприклад, як Олег. А це означало, що треба вводити його в курс справ. Ідея здавалася надзвичайно ризикованою, але час примушував на щось наважитися. На щось більш радикальне. Тільки так можна переконатися, що дискети промацані повністю, наскільки це можливо. Як зважитись? Від цих вагань та роздумів знову паморочилася голова, а в очах мерехтіло ще більше. В такі моменти особливо гостро відчувалося, що виконати програму «Максимум», яка народилася так несподівано, йому не вдасться, і що варто задовольнитися тим, що він тепер вважав програмою «Мінімум». Але вона давно була виконана, і це означало… Думку перебили. Двері його кімнати були прочинені, і він побачив у широкій щілині її обличчя. Сьогодні воно не було знервованим, просто сумним. Тільки після цього почувся стукіт. «Ви сидите за цим від самого ранку», – сказала Наталя. «Так, може, і дах поїхати? Якщо досі не поїхав, то мені, гадаю, це не загрожує». Борис повернувся і запитливо глянув на неї. Дівчина, вочевидь, хотіла щось сказати. Вона стояла у давно забутій позі з руками перед собою і, видно, хвилювалася. «Ну, кажи», – заохотив Борис. «Я уважно слухаю. Що там?» Наталка роздумувала, чи варто, аж нарешті наважилася. «Нічого», – сказала вона, – «просто в мене сьогодні день народження». Борис не любив цього свята. Упродовж останніх років, щоразу, коли надходила власна дата, він байдуже зауважував для себе, що не має особливого бажання відкоркувати пляшку для своїх нечисленних приятелів, скориставшись таким приводом. Тепер же згадка про те, що таке свято існує, взагалі була б для нього неприємною. «Вибач, я не знав. Поздоровляю тебе!» Він зітхнув і додав: «Завтра я виберусь до міста і щось тобі подарую. Обов'язково!»
Текст на екрані змінився традиційною заставкою, і Борис автоматично клацнув кнопкою мишки, щоб повернути зображення. Коли екран не був порожній, йому краще думалося. Позаду рипнули двері. Пішла. Слава Богу. Нічого, крім жахливої втоми, він не відчув. Очі були ніби чужі, вставлені в його голову. Навряд чи усвідомлення того, що Наталка незадоволена, могло справити на нього якесь враження. Байдуже глянувши на її двері, він пройшов до ванної і довго умивався. Потім розтер рушником обличчя і тільки тоді відчув страшенну кволість і тремтіння в руках та ногах. Він їв близько 11 ранку, а зараз була вже 10 вечора. І раптом у голові сяйнуло. Ідея виглядала геніально. Йому навіть подих перехопило. Що як? Олег порівнював комп'ютер із книжкою, бібліотекою, документацією, але на більш сучасному рівні, не на папері. Ця аналогія й підказала ідею. Що як цього разу він поцілив у саме яблучко? Від писаного на папері завжди залишаються сліди. Натискання ручки, олівця. Навіть якщо потім стерти, однаково ці сліди залишаться. Просто не кожен зможе їх прочитати. Сліпий дід не зможе, це точно. Уважна людина з гострим зором має більше шансів. А яка-небудь графологічна експертиза обов'язково докопається, що було написано раніше на аркуші, де згодом з'явився новий текст. Що як і тут той самий принцип? Що як на магнітних дисках також залишаються сліди від давно стертої інформації, а уривки з книжок нанесені на них лише для окозамилювання? Йому стало спекотно. Це була гарна ідея, але підтвердити чи спростувати свої підозри Борис не мав жодного шансу. Чи зміг би Олег? Але для цього знову ж таки потрібно його хоча б щось втаємничити. Як бути? Борис увімкнув світло на кухні і відчинив дверцята шафи. І широко розплющив очі. Напевно, якби він раптом винайшов якесь комп'ютерне диво, то здивувався б не більше, ніж зараз. На нижній полиці стояла тарілка з бутербродами. Кожен з них являв собою мало не витвір мистецтва, як на глянцевій ілюстрації з кулінарної енциклопедії. Треба купу часу і неабияке бажання, щоб таке зробити. Поруч була тарілка з салатом, також прикрашеним зеленню та овочами. На верхній полиці стояв маленький торт, очевидно домашній. Верх його був залитий шоколадною глазур'ю, яка місцями застигла, стікаючи по боках, а на ній, мабуть, навмисне симетрично було викладено квітку невідомо з чого. Борис швидко зачинив дверцята і сів на табурет. Оте знайоме неприємне відчуття знову з'явилося в нього, тільки тепер воно виявилося значно сильнішим, ніж тоді, коли за відсутності господині квартири він перетрушував її пожитки. Відчуття це на диво швидко витіснило інші проблеми. Щойно він образив її. Образив цю лагідну і приємну дівчину, яка так добре до нього ставилася. Можливо, навіть зробив боляче. Зрозумівши, що саме собою це відчуття не минеться, Борис підійшов до її дверей і постукав. Відповіді не було. Обережно прочинивши двері, він увійшов і присів на стільчик. Наталка сиділа на дивані, як завжди, підібгавши ноги, на яких нижче колін невідомо звідки взялася маленька подряпина. Капці з хутром стояли біля дивана носками один до одного, наче зустрічалися. «Вибач», – сказав Борис, – «я тут зовсім запрацювався. Твоя правда, так можна і з глузду з'їхати. Я бачив там твої витвори, мені соромно». Вона мовчки зиркнула на нього. «Мені справді прикро, що я образив тебе, адже ти старалася, все таке гарне і апетитне». «Тоді скуштуйте», – сказала вона, – «мені вже не хочеться». Здавалося, Наталя просто дихає образою, справжньою, невдаваною. Безперечно, для неї день народження був святом, можливо, навіть найбільшим, і вона сьогодні з цієї нагоди спробувала забути про всі неприємності, про всі лиха. Кілька хвилин тому він усе це звів на нівець. Борис підійшов до дивана і присів так, щоб бачити її погляд.
Наталка взяла простирадло і швидким рухом прикрила коліна. «Ну, вибач, будь ласка», – повторив він. «Я тепер щиро жалкую. Їй-богу, буде несправедливо, якщо ці кулінарні дива пропадуть. Я навіть не пам'ятаю, коли їв домашній торт. Чорт забираю, справді не пам'ятаю». Вона запитливо глянула на нього, намагаючись визначити, чи щирі його вибачення, і, здається, визнала їх щирими. «А ногу де подряпала?» – запитав Борис. «На кухні? Де ж ще?» – тихо промовила вона. Злякалася, що корж згорить, і бігла. «Коли ж ти все це пекла? Я навіть і не бачив». «А ви що, ще щось бачите, крім комп'ютера свого? Що казати, коли навіть у туалет не виходили?» Він посміхнувся. «Давай, збирай на стіл, а я по пляшку. Який день народження без шампанського? Чи ти щось інше любиш?» «Не треба», – на її личку з'явилося занепокоєння. «Вже дуже пізно, не йдіть нікуди. Ми так просто». Вона миттєво сперлася на його руку, і простирадло злетіло на підлогу. Борис накинув плащ, жартівливо насуплено глянув на неї і вийшов за двері. Магазин називався «Нічний діамант» і працював цілодобово. Наказавши водієві таксі чекати, Борис спустився у напівпідвальне приміщення. Яскраве світло, мерехтливі вітрини, вишукані товари. У невеличкому залі магазину товклися дві молоді пари, вибираючи, очевидно, якийсь подарунок. За прилавком стояла нафарбована фігурна пані в елегантній облягаючій сукні. Друга така сама красувалася просто посеред магазину. Обидві були чимось схожі на ляльок. У кутку тихо перемовлялися двоє охоронців у зелених костюмах та чорних беретах. «Доброї ночі! Чи можемо бути вам корисними? Що бажаєте?» «Подарунок і пляшку шампанського». «Будь ласка, прошу вас». Продавщиця ледь помітно торкнулася рукава його плаща, запрошуючи до відділу. «Шампанське ось на цій вітрині. Прошу вибирати. Ось поруч інші алкогольні напої. Можливо, ви ще щось виберете. А подарунок? Що б ви хотіли? Що саме?» «Шампанське ось це, будь ласка». Борис навмання тиснув пальцем на батарею пляшок. Друга лялька відразу зняла з вітрини пляшку і поставила перед ним. «Прошу». «А подарунок? Прошу вас щонебудь придатне для дня народження». Борис відчував, що не зможе витріщатися по цих вітринах і вишукувати парфуми, чи, скажімо, якусь річ. Це виглядало б ніби лицемірством по відношенню до самого себе і до неї. Саме зараз особливо відчувалося, що лицемірити перед цією дівчиною він би не зміг. Тим паче йому хотілося чим швидше забратися к бісовій матері з цієї оази нетутешньої вишуканості. Крім того, він мав інший клопіт – як промацати дискети. Невже для цього теж потрібна своєрідна графологічна лабораторія? Але ж той, хто стер потрібну інформацію, натомість записавши, що попало, розраховував сам видобути стерте. Отже, теоретично це не так уже й складно. Потрібно лише зуміти. «А що саме ви бажаєте?» Пані, що стояла поруч із ним, і далі допитувала. «Це подарунок жінці чи чоловікові?» «Жінці. Ну, тоді в нас є широкий вибір косметики, парфумів, можливо, галантереї або...» «Будь-що», – перебив Борис. «Прошу вас, я дуже поспішаю. Мене задовольнить будь-яка річ, що могла б сподобатися жінці. На ваш розсуд». Пані з магазину була здивована такими вимогами клієнта. «Ну, все-таки, – завагалася вона, – підкажіть мені, це для вашої дружини чи подруги? Так?» «Ні», – Борисові починав вириватися терпець. «Для знайомої, просто знайомої». «Ну, давайте я запропоную вам кілька парфумів, понюхайте, які вам сподобаються». Коли він уявив, як зараз нюхатиме склянки з парфумами, йому мало не стало зле. Перед очима попливли різнокольорові кола, які не струшувалися головою, а до горла підкотила нудота. «Ні, дякую», – буркнув Борис. «Давайте так, на ваш смак, щось таке нормальне». «Ну, а на яку суму ви хотіли придбати подарунок?» «Байдуже».
Почувши це слово, вона глянула дивному клієнтові просто в очі з неприхованим подивом і, напевно, зрозуміла, що йому справді байдуже. Обидва охоронці замовкли і відверто насмішкувато подивилися на непоказного клієнта з руками у кишенях зім'ятого плаща, який ніяк не міг скупитися. Напевно, їхні обличчя набули б дещо іншого виразу, якби вони знали, що рука цієї людини, яку, судячи з усього, щось дратує, торкається в кишені холодного металу пістолета з гушником. «Ну?» Фігурна дама зовсім розгубилася. «Може, ви знаєте хоч розмір одягу, який носить ваша знайома?» «Зріст – 162, талія – 64, окружність грудей – 79». Не змигнувши оком, як автомат видав клієнт. Вона звела брови, і погляд її висловив захоплення та симпатію до цього дивного покупця. «Непогано, як на просто знайомого», – замислено промовила вона і зникла у підсобці. А пізній відвідувач ледь помітно зіперся на обшитий пластиком прилавок, на якому вже стояла пляшка шампанського. Маркою його він навіть не завдав собі клопоту поцікавитися. Продавщиця з'явилася хвилини за три і поклала якийсь згорток у фірмовому пакеті поруч із пляшкою. «Сподіваюся, вашій знайомі сподобається. Це одна з...» «Скільки?» – стомлено промовив відвідувач. «Не зрозуміла. Ви що, навіть не подивитеся?» Нетерпіння, що межувало з насилу потамовуваним роздратуванням, псувало риси його цілком приємного з погляду пані обличчя, можливо, надто блідого та худорлявого. Незнайомець мовчки витяг із кишені кілька доларових купюр і простяг елегантній пані. «Заходьте ще», – сказала вона, даючи здачу. «Навряд чи», – промовив незнайомець, забираючи пляшку, пакунок та гроші. Нетерплячка, що охопила Бориса, не давала навіть думати ні про що інше. Вийшовши з таксі, він рушив до таксофона і набрав номер. Байдуже, що це була ніч, адже він – вигідний клієнт. Голос, який промовив «Алло», був сонний та невдоволений. «Олег?» «Я? Хто це?» «Це Борис. Пробач за пізній дзвінок. Я компенсую при зустрічі. Є потреба в терміновій консультації». «Борис, а що там ще сталося? Котра година? О, Боже!» «Прокидайся», – попросив Борис. «Іди вмийся, щоб голова варила». «Красно, дякую. Я вже прокинувся. Кажи, що там?» «Я знову про інформацію з дискет. Може бути такий варіант, щоб її звідти стерли, ну, випадково, а потім вона знадобилася. Її якось можна видобути, повернути? Чи це взагалі неможливо?» Серце його завмерло. «Взагалі можливо», – ліниво позіхнув Олег. «Повинно бути, можливо, якщо її не стерли навмисне в такий спосіб, щоб уже зовсім ніхто не прочитав». «Є така програмка, яка видобуває інформацію, стерту раніше». «А як це зробити?» «Це можу зробити я сам». «Ну, не знаю, ти приїжджай». «Ти приїжджай завтра, привозь свої дискети, переглянемо». Він знову позіхнув. «Кінчай позіхати», – попросив Борис. «Де взяти таку програмку?» «Заходиш до Norton Utilit», – нудним голосом провадив Олег. Усе виявилося надзвичайно просто. Борис відчув, як тремтять його руки. Хитрощі, до яких здавався пан Ромазан, були такими, очевидно, лише в його власних очах. Очевидно, увесь хист, уся геніальність покійного обмежовувалися іншою сферою. Усвідомлюючи критично, що це свого роду ейфорія, Борис повісив трубку і пішов у напрямку будинку. Сьогодні він цього не робитиме. Голова гула, а ноги підгиналися. З'їсти б дві котих розцяцькованих канапок та шматок торта і лягти заплющити очі. Останнього він, напевно, бажав найбільше.
Якби це давало можливість уникнути всієї цієї несподіваної процедури дня народження, він би легко відмовився від святкової вечері. День відібрав надто багато сил, але... З другого боку, він тримав у руках невеликий легенький пакунок, в якому було щось м'яке та тендітне. І воно чомусь бентежило Бориса. Його, цей самий пакунок, належало подарувати дівчині, жінці, яка була зараз по той бік дверей, перш ніж сісти вечеряти. Відчуття якоїсь незграбності перед цією місією переслідувало його від самого магазину. Воно і продовжувало хвилювання, давно забуте і таке недоречне. Нарешті Борис вставив ключа і відімкнув двері. У квартирі було тихо. Він пройшов через коридор і постукав до її кімнати. «Прошу». Борис увійшов і поставив шампанське на столик. Тільки тепер Наталка побачила пакунок у його руці, а з подальшого просування навколо столу до неї здогадалася, що це подарунок. Якусь мить вона ще розгублено сиділа, не наважуючись зробити крок назустріч. Та коли Борис опинився перед нею і його наміри стали очевидними, вона підвелася, ставши, як завжди, у своїй традиційній позі з руками, складеними перед собою, ніяково дивлячись кудись у бік. «Вітаю тебе», – сказав Борис, – «бажаю бути здоровою і щасливою». Це була запланована частина вітання, до якої він додав незаплановано. «Вибач, що так вийшло, я ж не знав. Я також колись любив це свято і завжди справляв. А для тебе, напевно, воно найулюбленіше. Я вгадав?» Вона кивнула, проковтнула щось, продовжуючи й далі дивитися вбік. «Поздоровляю», – сказав Борис. «Це тобі». Він простяг їй подарунок і несподівано, напевно, в першу чергу для самого себе, нахилився, взяв її за лікоть так легенько і поцілував у щічку. Запах був ніжний та приємний, навіть хвилюючий, а щока її виявилася м'якою і тендітною. На додачу ще волосся, яке завжди опускалося в неї гривкою мало не на самі очі, легко торкнуло його по лобі. Цього виявилося достатньо, щоб відразу забути про власну незграбність. Борис розігнувся і відступив на крок, а відчуття цього дотику повторювалося і повторювалося у свідомості. «Чорт, забирай!» Сказав він це, чи подумав? Якби сказав, напевно, Наталка відсахнулася б і оборено вирячилась на нього. Але вона лише тихо відповіла. «Дякую. Сідайте, будь ласка, їжте. Це дуже скромно, але я старалася». Він рішуче відірвав пляшку від столу і зламав дріт, який фіксував корок, обертаючи його, щоб розкоркувати пляшку. Та несподівано іменинниця підвелася і швидко вийшла з кімнати. Корок вперто ліз догори, виштовхований газом із пляшки. А єдиний гість, залишившись на самоті, розмірковував, що це може означати. А втримати корок не вдалося. Шампанське вистрілило і розлилося піною по доріжці. «Чорт, забирай!» Тепер він дійсно промовив це крізь зуби, але навряд чи зміг би пояснити, чого стосувався цей вислів. Невдачі з шампанським чи все-таки того попереднього? Він наповнив обидві чашки і тепер ніяково сидів сам у кімнаті, не знаючи, що робити, іти за нею чи очікувати тут. Може, він, сам того не розуміючи, знову чимось образив її? Але чим? О, Господи! Він просто хотів, щоб їй усе-таки вдалося відсвяткувати іменини, щоб їй посміхнулася доля в майбутньому, щоб для неї чим швидше скінчилися ці вкрай неприємні пригоди. Він обов'язково подбає про це. Головне – встигнути. Якщо не вкладатиметься, то покине все к бісовій матері. Завтра він прокинеться із більш-менш ясною головою, продумає кілька запасних варіантів. Варіанти, за яких вона сама зможе вхопитися за рятувальний круг, якщо з ним станеться найгірше. Коли за причиненими дверима рипнула підлога, з несподіванки права рука інстинктивно смикнулася до кишені плаща. Захопився думками. Наталя несміливо прочинила двері. Ніякова поза, у якій вона застигла, страшенно не узгоджувалася з виглядом елегантної дами в розкішній чорній вечірній сукні,
довгі з асиметрично відкритими плечима та високим розрізом з одного боку. Хоч на ногах так і залишились ті самі капці, черевичків, які пасували б до такого вбрання, в неї просто не було. Сукня робила її набагато вищою. Тільки тепер він зауважив, як схудла Наталка протягом останнього часу. Відразу пригадалася їхня перша зустріч, коли з під'їзду викотилася товстунка з величезною сумкою. Звичайно, вона і тоді не була товстункою, просто справляла таке враження через невисокий зріст і специфічний одяг. Але тепер відкрита тонка сукня наочно демонструвала, що від його симпатичної знайомої та тимчасової супутниці скоро залишаться самі очі. Зараз вони світилися, дякуючи щиро і відверто, хоча й без слів, за це свято, яке все-таки відбулося. І ще його погляд прикипів до плечей жінки, яка стояла перед ним. Борис ніколи б не подумав, що в неї можуть бути такі витончені плечі та руки. Від них просто важко було відірвати погляд. «Що, погано?» – Наталка перша спромоглася щось сказати. «Навпаки, я навіть не знаю, як мені вдалося так вгадати». «А як це вам вдалося?» Запитання звучало безпосередньо та природно. «Ну, не знаю». Борис знітився при згадці про те, як це сталося. «Просто пощастило. Ви якось прохопилися про зріст, об'єм талії, окружність грудей». Він почервонів. «Піду хоч скину плаща». Тільки тепер він зауважив, що автоматично почав їй викати. Це сталося саме собою, підсвідомо. Напевно, просто язик не повертався казати «ти» такій жінці, вдягнуті в таку сукню. Він повернувся до кімнати у своїй традиційній курці, застібнутій майже під шию, хоч тепер Наталя й знала, що ховалося під нею. Шампанське виявилося ще достатньо газованим. Воно щипало за язика і забивало подих. Борис сидів на тому ж місці, з якого зірвався кілька хвилин тому. Перед ним був кутик столу. Наталка також лише тепер нарешті остаточно прийшла до тями. Почала була пити, але знову підвелася і підсунула столик так, щоб йому було зручніше. «Я дістану», – сказав Борис. «Не можна сидіти на куті», – пояснила вона. «Що за забобони, чому? Не оженитися, так кажуть». «Ну, це не про мене, можу тебе запевнити». Його крива посмішка не була нею помічена. Так він думав. Наталка підсунула до нього всі тарілки зі стравами і присіла з краю. А за 10 хвилин вони вже невимушено жартували, дегустуючи святкові страви. Давалося в знаки випити гарне шампанське. І обом на якийсь час здалося, що все закрутилося лише задля одного – оцього дня народження, оцієї зустрічі далеко від усього світу. «Нічого я не гадаю», – пробурмотів Борис, здавалося збентежений темою розмови. «Просто до нього ще далеко, і поки він настане, всі ці жахи залишаться позаду». Її обличчя спохмурніло. «Жахи», – повторила вона, – «я вже й забула про них. Це все ви». «Ні», – сказав Борис, – «а зараз дійсно якась оаза серед пустелі жахів, якщо можна так висловитися». «Справді», – вона погодилася. «Гарно сказано. Мені давно не було так приємно та затишно. Незважаючи на те, що, як ви кажете, це лише оаза, а навколо, дякую, що ви її створили. І все-таки, коли ваш день народження?» «20 лютого, якщо тебе так цікавить», – відповів Борис. «Як бачиш, ще дуже далеко». «Дійсно.
Хто зна, де кожному з нас доведеться бути у цей день. Я, принаймні, ще недавно, ну, був такий момент, подумала, що не доживу до свого дня народження, який так близько. Чомусь саме це мені подумалося тієї миті. Говорячи це, Наталка дивилася йому в очі і не могла не помітити зміни, що відбулася з ним після цих слів. У погляді Бориса наче щось промайнуло, якась страшна тінь. «Що таке?» – стрепенулася вона. «Що ви хотіли сказати? Я ж бачила. Ви щось подумали. Щось дуже неприємне». У відповідь він лише похитав головою, відвів погляд. «Ні, я бачила. Я про щось наче нагадала вам. Але ви мені не кажете. Чому? Будь ласка». «Нічого, справді». Тепер уже Борис знову спокійно подивився на неї. «Просто я також подумав, що жоден не може гарантувати, що доживе до свого наступного дня народження. Особливо, коли обертається у таких справах. Ну, тебе це не стосується, з тобою все буде гаразд, я просто впевнений у цьому». «А з вами?» «Усе в руках Господніх», – пожартував Борис. «Якщо перестану займатися кілерством і знайду якийсь спокійніший рід занять, то, мабуть, також матиму шанси». «А ви дійсно зробили б те, про що мене попереджали?» Вона все-таки наважилася запитати це. «Що саме?» «Ну, ви казали, якщо я викажу вас, то ви...» «Так». Наталка мусила відвести очі під його спокійним, майже холодним поглядом. «А ви дійсно збираєтеся покинути цим займатися?» «Дійсно». «І що будете далі робити?» «Ну, цього я ще не знаю», – сказав Борис. «Чесне слово». «А чим ви займалися досі?» «Практично тим самим, що й ти. Їздив за кордон і назад. Возив усе, від металевих терток до електрокамінів, як і багато наших людей». «А ви?» – вона затнулася. «А ви дасте мені можливість привітати вас із днем народження? Я знатиму, де вас знайти, щоб привітати». Ця без перебільшення гарна жінка чекала відповіді, а погляд її продовжував муляти його. «Вибач, я не можу обіцяти того, у чому не впевнений. Принаймні, я намагатимуся це зробити». «Розумію», – вона знову відвернулася. «Спасибі і на тому». Наталка мовчки порізала маленький торт, обличчя її було сумне та замислене. «А він тобі вдався?» похвалив Борис, скуштувавши. «Я такого давно не їв. Дякую тобі за чудову вечерю. Усе було дуже смачно». Вона дивилася на нього, слухаючи ці ввічливі фрази, наче хотіла щось сказати. Під цим поглядом Борис ніяково замовк. «А це ви правду казали, що, ну, коли побачили мене у цій сукні, що я ніби стала... Ну, ніби зовсім іншою, і навіть трошки вам сподобалося». Нарешті, висловивши те, що важко давалося, іменинниця відвела очі. З'явився привід ще раз подивитися на неї. І він зробив це, від чого відповідь вийшла цілком щирою. «А хіба я відмовлявся від своїх слів? Саме так я й казав». Борис не встиг навіть подумати, до чого вона хилить, коли Наталка несподівано попросила: «Тоді запросіть мене. Все-таки сьогодні свято. В нас, правда, немає нормальної музики, але...» «От я бовдур, міг би сам здогадатися. Каюся, пробач, а музика зараз буде». Борис підтяг до себе старий брехунець, що стояв на підвіконні та був під'єднаний до радіоточки. Перемкнувши пару каналів, він натрапив на музичний. Приємний жіночий голос поздоровляв когось із днем народження, а потім залунала музика – лірична, мелодійна. Він підійшов до дивана і простяг руку. Вона стала поруч із ним, дуже близько, і поклала руки йому на плечі. Борис знову побачив їхню форму, але тепер зовсім близько, надто близько. Аромат, який досі стояв у його пам'яті, знову забив подих. Долоні відчули пружний стан під тонкою та приємно на дотик тканиною. Ледве торкаючись її, вони вловлювали все – і форму її тіла, і тепло. А почавши рух у такт музиці,
Її тіло, трохи, як йому здалося, напружене, торкнулося його. Він не зміг собі відмовити. Нахилив голову, і підборіддя його ледь відчуло її щоку, таку ж ніжну та тендітну, як і під час першого дотику. Тільки тепер це відчуття не скінчилося миттєво. Думки почали плутатися. Це виявилася пісня з серіалу «Бандитський Петербург». Невідомо, хто і для кого замовив по радіо таку змістовну, але досить неординарну пісню, яка саме зараз дивним чином відповідала його власним настроям. І в той час, коли його тіло та руки відчували жінку, що так несподівано опинилася у його обіймах і від якої неважко було остаточно з'їхати з глузду, вуха попри бажання ловили слова пісенного тексту. «Там для мене горит очаг, як вічний знак забитих істин. Мені до нього останній шаг, і этот шаг длиннее жизни». Звучало з приймача. Клубок підкотився до горла. У горлі защеміло, а потім заболіло десь усередині. Він навіть не міг би точно сказати де. Раптовий і такий недоречний біль вимагав напруження всіх сил, щоб протистояти йому. Він ще тримав у руках жінку, хвилину тому таку хвилюючу та жадану, але вже не усвідомлював цього. Музика скінчилася. Жінка, яка щойно була так близько, дивилася на нього ошелешено і навіть злякано. Щось таке вона, мабуть, прочитала на його обличчі, а зрозуміти цього не могла. І, відступивши на крок, не знала, куди тепер подіти свої красиві руки з оголеними плечима, які чомусь раптово стали непотрібними чоловікові, щойно готовому з'їхати від них з глузду. Борис миттєво відвернувся і ступив кілька кроків до дверей. «Вибач, будь ласка», – сказав він, взявши за ручку. «Дякую тобі за все. Пробач». Зачинивши двері своєї кімнати, він ліг, не роздягаючись, і вкрився з головою. Розділ 14. Мент. Продовження. Після традиційної ранкової наради в начальника управління його попросили залишитися. «Довбатиме за Ромазанову справу». «Значить так. По-перше, хай мені складуть звіт про дані експертиз по всій справі. На першу годину такі дані повинні бути в мене. По-друге, про найменші зміни у ході розслідування, про найменші результати інформувати мене особисто. Це по-друге. Ну і повинно бути по-третє. Те, що справа на особливому контролі, я не буду тлумачити, ти й сам розумієш. Так от, по-третє». «Ти кажеш, він почав різні дурниці на стінах писати». Панасюк важко замислився, принаймні так це виглядало. Ідею, виношену заздалегідь, він завжди видавав до розробки саме в такий спосіб. Для невтаємничених це виглядало так, ніби він її народив щойно. Для довершення ефекту начальник навіть походив по кабінету і лише потім продовжив свою думку. «Може, це дурниці? А може й ні. В будь-якому випадку найменший шанс узяти цього ковбоя не можна скидати з рахунку. Мусять бути задіяні всі можливі засоби. Тому в твоїй групі відтепер працюватиме наш програміст Карпович. Ти знаєш його. Хлопець без перебільшення талановитий. Багато хто вважає його мало не комп'ютерним генієм. Є така версія, що прізвисько вбивці не випадкове. Можливо, він якимось чином пов'язаний із комп'ютерними справами. Зараз у світі за допомогою кнопок робляться такі злочини, що... До речі, Олексію Івановичу, а які в тебе ідеї стосовно того, що саме шукали наш невідомий і ті двоє? А можливо, і ще хтось продовжує шукати зараз? Історія криміналістики знає багато прикладів, коли інформація коштувала значно дорожче, ніж скарби. Глянь, полишили все – і гроші, і антикваріат.
Може, цього хакера цікавить тільки те, що відповідає його прізвиську? Іноді якась дискета або відеокасета може коштувати стільки, що грошовий еквівалент у двох валізах не потягнеш. Панасюк замовк, але це не було знаком до висловлювання своєї думки з приводу сказаного. Одним словом, Карпович працюватиме в твоїй групі у цьому напрямку. Я йому в загальних рисах пояснив свою точку зору. Він також висунув кілька ідей. Хай діє на свій розсуд, на те він спец. По можливості співпрацюйте. Зрозумів, сказав майор. Дозвольте йти. Панасюк кивнув у відповідь. Остаточні висновки експертиз цілком підтверджували попереднє та додавали багато нового і цікавого. Всі постріли у квартирі Наталії Косовської було зроблено з тієї самої беретти з гушником. Це підтверджувала експертиза куль і стіл загиблих. Обидва отримали по дві кулі в грудну клітину і загинули практично миттєво від ушкоджень серця та великих судин. На кінчику ножа, який валявся на підлозі в кімнаті, дійсно було виявлено кров третьої групи – резус від'ємно. Перевірка документації в дільничній поліклініці показала, що Наталія Косовська мала третю від'ємну групу крові, що дозволяло зі значною імовірністю стверджувати, що кров на ножі була саме її. Виходило так, що четверо чоловіків мали інтерес до квартири Наталії Косовської через влаштовану в ній покійним громадянином Ромазаном схованку з чимось надзвичайно потрібним. Вийшли вони на неї за якимись ознаками, відомими лише їм, простеживши за всіма Ромазановими нечисленними родичами та знайомими з допомогою хлопців. Ймовірно, що після цього один з тих чотирьох бував у квартирі Косовської, можливо, навіть один із них жив там на правах квартиранта. Місце схованки з неї витягли силоміць, після чого двох учасників прибрали. Двоє інших разом із Косовською зникли. Усі четверо могли діяти разом, після чого або внаслідок суперечки, або, як було задумано, з самого початку двох прибрали. Не виключено, що діяли дві ворогуючі групи – по двоє з кожного боку або троє проти одного. Незалежно одна від одної і зіткнулися саме цього дня у її помешканні. Могли і якісь відбитки належати сторонній людині, знайомому дівчини, який іноді бував у неї. Тоді кількість учасників розправи автоматично зменшувалася. Встановити це достовірно поки що було неможливо. Розділ 15. Хакер. Продовження. Ранок після дня народження виявився важким, ніби дійсно довелося відбути пристойну дефіляду. Він устав невиспаний. Головний біль не давав зосередитися та підігрівав поганий настрій. І це незважаючи на те, що сьогодні могла настати розв'язка, закінчення всієї справи. Наснаги до роботи, вочевидь, бракувало. У наталченій кімнаті горіло світло. Цілу ніч. Борис бачив це, коли вставав, котре прокинувшись, цього разу від спраги. Він умився, поголився і увімкнув комп'ютер. Картина завантаження на екрані викликала легку нудоту. Так усе це набридло. Але зараз Борис відчував, що це, напевно, останній крок, який потрібно зробити до закінчення. З програмою, про яку йшлося, довелося розбиратися понад годину. Для певності він зробив навіть невеличкий експеримент. Узяв чисту дискету і набрав лише одне слово – «Наталі». Отак, на західний зразок. Саме в цей момент вона прочинила двері своєї кімнати і пішла до ванної. Тому й набрав те, що перше спало на думку. Цікаво, що ж буде далі? Він вийняв дискету, вставив знову і переконався, що єдиний малесенький файл на дискеті залишився. Зітхнувши, Борис знищив його. І знову ж таки, вийнявши і вставивши дискету, переконався, що тепер там нічого немає. Наталі зникла. Тепер він набрав довгу фразу, також актуальну. «Як мене це все дістало?» Це для того, щоб поверх стертого на дискеті було щось записано, як результати футбольних матчів та уривки з творів на дискетах трофейних. Тепер він запустив потрібну програму і вставив свою дискету. Комп'ютер
балакав з ним через таблички з обнадійними написами і запрошував тиснути на нові клавіші. Нарешті на екрані з'явилося єдине слово – «Наталі». «Ха!» Він підвівся і пройшовся по кімнаті. «Їй же Богу, не святі горшки ліплять! Щось є у нього з цією машиною, якась спорідненість, що дозволяє швидко вчитися і опановувати дедалі складніші навички. Чорт забирай! Так він скоро дійсно почне зламувати банківські системи!» Цей жарт сподобався. А чого можна було б, якби, звісно, не одна обставина, яка суворо регламентувала його наступні кроки і гарантовано перекреслювала подібну перспективу? Нехай живуть швейцарські банки і Пентагон, адже від нього, на жаль, нічого не залежить. Позаду рипнули двері. Наталка, постукавши, зазирнула до кімнати, здивовано звела брови від його збудженого вигляду. «Доброго ранку. Ваші справи, схоже, рухаються. Я аж здригнулася від вашого переможного вигуку». «Гм, через це ви так вигукнули?» Зиркнувши на екран, саркастично мовила вона. «Через це», – підтвердив Борис. «Я провів невеличкий експеримент. Як поновити на дискеті раніше знищену інформацію. І це вдалося». «Ага, зрозуміло. А оце слово – це і є та інформація, над якою ви експериментували?» Борис знітився. «Написав...» Але за мить розчинила їх і сказала, чітко вимовляючи кожне слово: «Прошу до мене не заходити. Я лягаю спати. Я цілу ніч не спала». «Чому?» – просто запитав Борис. «Це за межами вашого розуміння», – сухо промовила Наталя. «І дверима прошу не гримати, як ви любите». «Який її геть укусив!» Але зараз йому не було коли перейматися цими жіночими вибриками. Борис узяв першу дискету і вставив у дисковод. «Так, ентер, ну що?» Комп'ютер думав довго. «Щось є. Зараз. Долоні спітніли, ну? Є. Диск не містить попередньої інформації». «Нормально. Це означає, що весь цей непотріб було записано на нову чисту дискету. Нічого попереднього програма там не знаходить». Він ставив другу дискету, той самий результат. І так усі вісім. Глухий кут. Стало млосно. Вимкнув комп'ютер, але це не допомогло. Що це? Кінець усіх зусиль? Борис відчув себе повністю розбитим. Кинути просто зараз, зайнятися Наталкою, а потім діяти за давно розробленим сценарієм. Але з чого починати? Лишити її тут? А самому їхати в якесь інше місто, купити квартиру. На які документи? На себе не підходить. На неї також вона буде у розшуку. Засвітить паспорт на новому місці, її знайдуть як не ті, то інші. Зробити новий паспорт? Потрібно розшукати канал. Напевно, через Сашка. Він їх усіх знає. Це займе до 2 тижнів. І це буде фіктивний паспорт, підробний. А фотка для паспорта? Де зараз її взяти? Хто знає, як далі? А справжній? Припустимо, поміняти прізвище. Це також можна через нього. Він би і це організував. Але як скоро його вдасться розшукати? Борис покинув боротися з думками і, заплющивши очі, ліг головою на руки. Пролежав він так довго, а підвівшись, пішов у коридор. Проте дорогою таки зазирнув до Наталки. Вона дійсно спала, завісивши шторами вікна і згорнувшись під ковдрою клубочком. Йому стало її шкода. Хай там що, а потрібне ще одне незаплановане зусилля. Усе вийде. Повинно вийти.
Усі віртуальні справи несподівано канули у прірву, залишивши дієздатною лише одну думку – він не може дозволити їй пропасти. Тихо зачинивши наталчені двері, він підійшов до телефону і, знявши трубку, набрав номер. «Ало, Назаре Григоровичу, це Віталій». «Привіт, Віталію, я впізнав. Як твої успіхи?» «Кепсько». Борис був лаконічний. «Додалися непередбачені обставини». «Моя допомога потрібна?» «Так, я гадаю, потрібна». «Я...» Очевидно, він глянув на годинник. «Можу приїхати години за півтори». «А швидше не можете?» «Тут, я ж кажу, є ще обставини». «Гаразд, уже їду». «Це не там, де ми зустрічалися востаннє». Борис назвав нову адресу. І на тому кінці повісили трубку. Він з'явиться швидко, за якихось хвилин 20. Він також не мав влади над обставинами, але був тим, на кого можна розраховувати у крайньому випадку. Після зустрічі з ним справа обов'язково отримає новий імпульс, свого роду допінг. А потім? Потім він усе-таки пожалкує, що зв'язався з Борисом. Нічого не вдієш, так має статися. Наталка прокинулася о 3-й. Сон приніс полегшення. Стало соромно за ранковий зрив. Він не заслужив. Гарний подарунок. Вона глянула на сукню, яка висіла розправлена на стільці. Просто він цілком поринув у свої справи. Чомусь це бісило її щодалі більше. Ну і нехай. Все одно вона не буде вибачатися. Нехай сидить за своїм комп'ютером. Нехай сам прийде. Тоді, можливо, вона і змінить гнів на милість. Звісно, не одразу. Відчуття, що за дверима щось діється, з'явилося несподівано. Наталя напружила слух, і їй здалося, що десь у квартирі говорять. Там хтось сторонній. Їй стало страшно. Вона скочила з дивана, підійшла до дверей. Ні, наче нічого. Визирнула в коридор, пусто. І все-таки. Підійшовши, вона постукала і прочинила двері до Борисової кімнати. Все у ній здригнулося. На стільці сидів чоловік у темному костюмі та тонкому светрі під саму шию. Худий, чорнявий, гладко поголений. Гість виглядав старшим за Бориса. На столику біля відсунутого в бік комп'ютера лежав його чорний шкіряний кейс, замки якого були відкриті, але кришка опущена. Борис сидів на табуреті навпроти нього. Вона здригнулася вдруге, коли незнайомець повернув голову і глянув на неї. Всередині похололо, хоч першої миті Наталка не збагнула, що означає цей погляд. Звісно, і обличчя її зреагувало, і він цю реакцію побачив. «Добрий день!» Рівним голосом, позбавленим емоцій, привітався гість. «Добрий день!» – спромоглася вона і одразу зачинила двері. Вони сиділи ще буквально хвилин 5, потім вийшли в коридор і вхідні двері відчинилися. До неї долетіли дві останні фрази. «Ну все!» – це був незнайомець. «Сподіваюся, ти не забудеш, що я казав?» «Не забуду», – відповів Борис. «Дякую вам, пробачте, що відібрав ваш час». «Нічого, сподіваюся, таких проблем у нас більше не виникне. Щасти!» Двері зачинилися. Витримавши хвилин 20, вона таки постукалася до його кімнати. «Хто це був?» – запитала з порогу. «Один мій друг», – відповів Борис, обертаючись до неї. «До друзів не звертаються на ви і не кажуть, пробачте, що забрав ваш час». «Чому ні?» здивувався Борис. «Він старша, поважна людина». «Все одно, хто він? Скажіть». «Я ж тобі сказав». «Ні, хто він взагалі? І як потрапив сюди? Звідки він знав, де вас шукати?» «Я сам йому подзвонив, поки ти спала, і попросив зустрітися». «Навіщо?» «Я зашився у комп'ютері». «А він що, програміст?» «Так». «А ви кажете неправду», видихнула вона, просто йому в обличчя, розпачливо хитаючи головою. «Ви брешете! Ніякий він не програміст! Він кілер, ще крутіший за вас!» Сміх, який вирвався у Бориса після цих слів, виглядав дуже природно. Принаймні, він хотів у це вірити. Тепер Наталка не повинна здогадатися, хто його гість насправді. «Оце сказала! Тепер тобі в кожному буде вважатися кілер або гангстер!»
«Не в кожному, а цього видно наскрізь. У нього очі вбивці, у нього погляд убивці». «Ти з глузду з'їхала?» – Борис навіть покрутив пальцем біля скроні. «Ні, у нього очі вбивці», – стояла на своєму Наталя. «Можливо, такий крутий кілер і не викаже себе очима, але він був виведений з рівноваги моєю появою на якусь секунду і за цей час виказав себе з головою. Коли він глянув на мене, очі його ясно сказали. Та він з глузду з'їхав. Це про вас. Я не здивуюся, якщо ви вже отримали категоричну вимогу негайно прибрати мене». «У тебе хвороблива уява. І це ще не все», – не в змозі зупинитися, вигукнула Наталка. «Є ще дещо, про що ви не здогадуєтеся. Він і вас уб'є, коли ви закінчите справи». «Нормально».